Масштабне ДТП у Вінниці, компенсація за придбання інвенторів напруги, 80-ті роковини виселення українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя. Ви дивитесь новини і ми розпочинаємо наш випуск. У другу неділю вересня в Україні роковини депортації українців з їхніх історичних земель – Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя. Яка відбулася у 1944-51 роках, ці події стали трагічною сторінкою в історії України, коли тисячі людей були насильно переселені зі своїх рідних домівок. 80-та річниця депортації в черговий раз нагадує про часи свавілля та несправедливості до тисячі українців, які втратили свої домівки, культуру та коріння. У нас в студії Анатолій Войнаровський, доцент, кандидат історичних наук Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Вітаю вас. Доброго дня. Які ж основні причини примусового виселення українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини та інших регіонів? Ну, давайте будемо говорити в першу чергу про те, що відбувалася Друга світова війна. І вже якраз період 1944 року йде активний наступ Червоної армії, витіснення нацистів з території західноукраїнських земель. Це вступ Червоної армії влітку 1944 року на територію вже Польщі, розгортання дуже запеклої боротьби і амбітних планів Сталіна щодо поширення ідей соціалізму і укріплення свого ладу на території не лише, яку він бачив Радянського Союзу, але в тому числі і на нововідновлених державах, де намагалися утвердити комуністичний лад. І от, власне кажучи, дуже гостро і болісно для багатьох в Європі поставало питання, якою ж буде відроджена польська держава. І вже перед тим на Тегеранській конференції була дуже запекла дискусія про те, якими ж мають бути межі етнічної Польщі. Тому що в 1939 році Сталін виступив як союзник Гітлера, і спільно з Гітлером вони поділили польську державу навпіл. А тепер поставало питання, то що, відновлювати польську державу в межах 1939 року? На це Сталін жодним чином погоджуватися не хотів. Він не бачив варіанту того, що західноукраїнські землі знову війдуть до складу Польщі. І от, відповідно, потрібно було сталінському тирану, Сталіну, вирішити це питання. Він бачив один шлях – це депортації. Тобто з території, які мали відійти до складу польської держави, мали бути виселені українці до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки або ж СРСР. І, відповідно, поляки, які проживали тут, мали бути переселені, переміщені до території Польщі. Це один із таких заходів, який би передбачав руйнування тих вкорінених зв'язків, що були в населення, порушення соціальної стабільності, сталості. Це завдання удару надзвичайно потужного по підпіллю, в першу чергу, українському, проти української повстанської армії, тому що розривалися те підґрунті і ті зв'язки, які забезпечували функціонування підпільної армії. Відповідним чином 9 вересня укладається угода. Дуже символічно, що вона укладалася не з боку Радянського Союзу. Її підписував лідер Радянської України, перший секретар Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України Микита Хрущов, і її підписував лідер Польського комітету національного визволення, другого польського уряду, тому що в той час в Польщі існує два уряди. Один перебуває в Лондоні в еміграції, який очолює Миколайчик Станіслав, а другий, власне кажучи, це уряд, створений під радянською протекцією. Його називали ще по-іншому Люблінський уряд. І ось ця угода передбачала, що відбудеться добровільне переселення, що відбулося щасливе життя формально українців в українській державі, поляків в польській, і не існувало того польсько-українського конфлікту, який мав місце на цих теренах упродовж 1920-х років, 1930-х років. І депортація – це був сталінський механізм підкорення, примусу, встановлення населення мирного та насадження тоталітарного ладу на цих окупованих територіях. Відповідно, ті речі, які прописувалися, що виглядати мали би принаймні зовні демократично, що будуть компенсуватися збитки за втрачене житло, за втрачену землю,
тим українським селянам, які переселяться до радянської України, нададуть такі самі ділянки землі, будуть оселятись вони за своїм вибором. Це все, звісно, не мало жодного місця і жодного підґрунтя, тому що проводилося все в умовах військової операції надзвичайно жорстоко, розселяли не туди, куди люди хотіли поселитися, а намагалися їх розпорошити, щоб вони не були консолідовані. І от фактично упродовж двох років, 1944 рік з 15 жовтня до завершення 1946 року, було депортовано майже 483 тисячі українців. Майже така кількість польського населення була депортована до Польщі. Тобто от сам механізм соціальний, він переміщення людей, потрапляння в нову соціальну атмосферу, він, звичайно, був згубним. Людина відірвана від своєї землі, від своїх стійких соціальних зв'язків. Вона перебувала непевною в собі. Це дуже було болісним ударом. І як би там не було, тут навіть такі моменти, будемо говорити, адаптації практичні були важливі, що багато хто з мешканців Підляща, Холмщини, вони проживали в лісистій місцевості, в гірській місцевості. А їх часто густо депортували куди? Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя, степові простори, де навіть навики практичного господарювання не могли бути реалізовані. Які регіони найбільше постраждали? Ну, власне кажучи, ми говоримо, що тут постраждало все українське населення цих регіонів. Підляща, Холмщини, Надсяння. Тому що фактично кожного українця це стосувалося. І методика була досить жорсткою в тому відношенні, що використовували окупаційні картки, які німецькі, де прописувалася національність, де вівся облік. І от за цими картками населення примусово переганяли. Якщо спершу намагалися ще в більшій мірі, будемо говорити, заохочувати добровільно, то вже депортації виділяють 4 етапи, власне. Третього і четвертого етапу відбувалися під конкретним примусом. Здійснювалося спалення українських поселень, вбивство мирного населення, і людям просто не залишалося іншого вибору, як виселятися з тієї території. Це велика трагедія, тому що це споконвічно землі, де проживали їхні предки, де могили рідних знаходилися, де був їхній уклад життя, до якого вони звикли. І, звісно, це було дуже болісним кроком. Ну і надалі, будемо говорити, ви слушно зауважили, що депортації продовжувалися до 1951 року. Тут доречно згадати і про операцію «Вісла», яка вже була проведена в більшій мірі, власне, новим польським комуністичним керівництвом. Тому що було вбито підрозділом УПА генерал-полковника війська польського Кароля Сварчевського. І цей акт глибоко став стривоженим таким в польському керівництві. Та й, власне кажучи, став підставою для того, щоб раз і назавжди ліквідувати українське питання на тих же західних теренах. Тих українців, яких не змогли виселити, було прийнято рішення депортувати і розпорошити по нових приєднаних до Польщі землях, тому що за Тегеранською конференцією Черчилль добився, якщо ми в Польщі забираємо українські ось ці регіони, що відійшли. Тобто ми говоримо в першу землю час зараз про Східну Галичину, Волинь, які були передані Радянському Союзу, то ми маємо віддати полякам Східну Пруссію, ми маємо віддати полякам східно-німецькі території, поморські землі, які по великому рахунку були пустелею. І туди заохочували переселятися як поляків, так і під час операції «Вісла», яка тривала з кінця квітня до кінця липня 1947 року, ще 150 тисяч українського населення переселили з вимогами селити не більше, ніж 30 кілометрів до узбережжя моря Балтійського, не ближче, ніж 30 кілометрів до великих міст, розпорошити не більше 5 сімей в одному населеному пункті. Тобто таким чином намагалися стерти геть українськість і створити таким чином мононаціональну державу, де був би один лише польський народ. Ну, от це теж був один із механізмів, будемо говорити, насадження того самого тоталітаризму. Тому що розпорошені, розірвані зв'язки не давали можливості чинити опір, відстоювати свої інтереси, як українцям, так і полякам. Дякую вам за таку цікаву і розлогу інформацію. Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Анатолій Войнаровський, доцент, кандидат історичних наук Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. А ми продовжуємо наш випуск. Масштабне ДТП сталося пізно ввечері поблизу ринку «Урожай». 64-річна водійка тролейбуса не впоралась з керуванням та виїхала на зустрічну смугу, що призвело до зіткнення із 5 автомобілями. 6 людей отримали травми, їм надали медичну допомогу. Поліція проводить розслідування та встановлює причини аварії. Розпочато досудове розслідування. За попередньою інформацією слідства, водійка тролейбусу, не впоравшись із керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення із 5 легковиками. За цим фактом розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. За таке правопорушення передбачене покарання до 3 років обмеження волі. У Вінниці компенсують 50% вартості за придбання та встановлення інвенторів напруги та акумуляторів живлення, якщо їх вартість становить не більше 40 тисяч гривень. Програмою встигли скористатися 9 вінничан. 5 з них вже отримали відшкодування. На виплату мають право сім'ї загиблих та безвісти зниклих захисників і захисниць України, одинокі матері, багатодітні сім'ї та пенсіонери. Категорія, яка придбала, наприклад, такий прилад і встановила, вона має звернутися до прозорих офісів соціального спрямування, це управління соціального захисту населення, правобережний, космонавтів 30, якщо проживає людина в центрі або в мікрорайон Вишенька, або управління соціального захисту населення лівобережне, це хто проживає на Старому місті і Замостя мікрорайон. Пишуть заяву в прозорих офісах на ім'я міського голови. Обов'язковим документом також є пред'явлення пільгового посвідчення, тобто чи ти багатодітна сім'я, чи ти член родини загиблих, померлих, безвісти зниклих за особливих обставин, тобто документ, який підтверджує. Також потрібно надати обов'язково це чеки або документ, який підтверджує про придбання та встановлення. Послугу раннього втручання зможуть отримати родини, де у діток підозрюють відхилення в розвитку від народження до 3 років. Послуга надається як дитині, так і всім членам сім'ї та передбачає медичну, психологічну, соціальну допомогу. Впродовж вересня у Вінниці проведуть низку заходів з метою впровадження 3 нових послуг – раннього втручання, денного догляду та підтриманого транзитного проживання для дітей з інвалідністю. За це відповідатимуть відповідні громадські організації. Раннє втручання – це така система, яка допомагає родинам, в яких виховуються діти або з інвалідністю, або з порушенням розвитку від 0 до 3 повних років. І ця послуга, яка допомагає супроводити родину в такий критичний стан. Це не медична послуга, тобто лікарі – це окремо, це не освітня послуга, освіта – це окремо. Але ми є таким об'єднуючим. Ранні втручання – це така об'єднуюча система, яка команда фахівців. В нас же в центрі гармонія надається така послуга, але це буде адвокація, щоб більше людей могли дізнатися про цю послугу. У місті Бар на Вінниччині українські ветерани записують збірку аудіоказок під назвою «Навушко». Проєкт втілює місцевий театр, де 8 ветеранів озвучують 15 українських народних казок. Для самих ветеранів це не просто озвучення дитячих історій, а своєрідна терапія та можливість емоційного відновлення. По завершенні проєкту всі аудіоказки стануть доступні для безкоштовного прослуховування на онлайн-платформах. З нами на зв'язку Роман Григор'єв, директор Барського міського художньо-аматорського театру, який детальніше розповість про проєкт. Вітаю вас! Здравствуйте! Як виникла ідея створити аудіозбірку казок саме за участі ветеранів? Ну, найперше хочу зазначити, що наш проект втілюється за підтримки Українського культурного фонду. І взагалі Барський міський художньо-аматорський театр, який я маю честь очолювати, працює з ветеранами ще з 2019 року. Тоді ми за підтримки УКФ розпочали наш перший проект, і тоді з виставою 100 тисяч ми об'їздили з гастрольним туром, побували і в Маріуполі, і в Слов'янську, і в Сєвєродонецьку, тобто в містах такої сучасної бойової слави. І, власне, з тих пір ми безпосередньо працюємо над такою творчою реабілітацією
учасників бойових дій та членів їхніх родин засобами мистецтва. Ну і, власне, ця ідея, вона вже досить давно виникла у режисера нашого театру Ірини Дєдової та звукорежисера Олександра Дєдова, щоб от саме записати з учасниками бойових дій, з ветеранами казки, як для дітей, так і, в принципі, для дорослих, для будь-якої вікової аудиторії, кому це буде цікаво, хто має такий сантимент до української народної казки, тому що, власне, всі ми з казок вийшли. І скільки б нам не було років, але казки навіюють такі найтепліші спогади про наше дитинство. От, власне, так і виникла наша ідея. А як же саме відбувається процес озвучення? Чи є, можливо, у ветеранів якась підготовка перед записом? Безпосередньо озвученням і звукозаписом наших казок займається звукорежисер театру, засновник студії звукозапису «Бардстудіо», а нині ще й військовослужбовець Збройних сил України Олександр Дєдов. Він має свою студію звукозапису, також в рамках проєкту за підтримки Українського культурного фонду ми змогли там взяти додаткове орендувати обладнання, і таким чином саме відбувається студійний звукозапис. Ми шукаємо ветеранів, хто виявляє бажання саме озвучити казки, це як і можуть бути актори нашого театру ветерани, також це ми в мережі розповсюджували оголошення і багато людей зголосилися саме долучитися до цього проекту. Так і от Олександр в частині, в якій він служить зараз, він також проводить, так би мовити, роботу зі своїми саме колегами, з військовослужбовцями, хто є учасниками бойових дій. Ну і, власне, саме на його студії відбувається процес озвучення. Стосовно підготовки перед записом, то деякі з учасників проекту, вони, зокрема, це ті, що є акторами нашого театру, вони проходять підготовку, з ними працює наш режисер Ірина Дєдова. Дехто з військовослужбовців, які там мають менше часу, вони можуть там менше часу тратити на підготовку, з ними вже працює безпосередньо Олександр Дєдов, звукорежисер, який здійснює сам процес звукозапису. Тому, якби, ситуації різні, однак, власне, кожен ветеран, то, з ким ми співпрацюємо, він має можливість такої саме творчого самовираження. А які ж відгуки від самих ветеранів, чим взагалі подобається їм? Однозначно подобається. Як я казав, ветерани приходять до нас в конкретно цей проект різними шляхами. Якщо хтось там з наших акторів, які вже мають досвід сценічної гри, це по-іншому. Якщо хтось, наприклад, за оголошенням звернувся і сам виявив бажання, що хочу саме озвучити казку, це по-іншому. А якщо це люди, яких, наприклад, там Олександр запрошується, ще по-іншому, хтось впевнений в собі, а хтось боїться, тому що для когось це взагалі в перший раз в житті побувати в студії звукозапису. Однак, хто б це не був, чи це актор нашого театру ветеран з досвідом, чи це, скажімо так, людина, яка перша тільки стала перед мікрофоном і записала казку, однак всі в захваті, всім подобається, всі там діляться цими записами зі своїми родинами, ну а зовсім скоро вже зможе і вся Україна, власне, і весь світ почути ці казки. А де можна буде послухати записані історії для дітей? Записані історії, а це 15 аудіоказок, українських народних казок, які сформовані в альбом «Навушко», така чудова назва, саме автор цієї назви, наш режисер Ірина Дєдова. Ці казки можна буде послухати на сторінках Барського міського художньо-аматорського театру в соціальних мережах, тобто це і YouTube, і Facebook, Instagram, також це такі музичні платформи, як Spotify, Apple Music та інші. Цей продукт, оскільки створений за підтримки Українського культурного фонду, абсолютно є безкоштовним, розповсюдження його безкоштовне. А також родзинкою цього проекту є ще те, що до кожної казки малюються авторські ілюстрації анімовані, тобто можна буде не тільки почути, а й побачити. Ну і крім того, в цьому проекті використовується авторська музика нашого звукорежисера Олександра Дєдова. Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Навзаєм, дуже приємно було поспілкуватися. А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Роман Григор'єв, директор Барського міського художнього аматорського театру. Маскувальні сітки реально рятують життя наших бійців. Волонтери з Вінниці щоденно продовжують плести маскування. Залежно від пори року змінюється лише колір сітки. Таких понад 10 тисяч виготовили та відправили на фронт чоловіки, жінки та діти, які з перших днів Великої війни працюють в волонтерському центрі «Ми разом». Робота тут не зупиняється, тому що сітки потрібні постійно.
Любов Гунченко нарізає стрічки для маскувальних сіток. Жінка волонтерить ще з перших днів Великої війни. Тоді, згадує Любов Іванівна, приміщення вщент було забите жінками, чоловіками та дітками. А зараз в день ледве десяток людей збереться. Робота – це якась капля, яка приводить до перемоги. Але з таких капелюк, з таких молекул маленьких, виходить уже, ну, може, якраз ми приблизимо цю нашу перемогу. Внук Валентини Посвалюк боронить нашу країну на фронті. Зараз на Харківщині. Плетучи маскування, пані Валентина рятується від негативних думок і знає, що така сітка врятує життя її онуку та його побратимам. Ну, теж хочу допомогти, хоч якийсь маленький внесок. Хоч чуть-чуть, трошки, ну, наблизити перемогу. Плести сітки щоденно приходить до півсотні вінничан та переселенців. У 22-му році цю справу підтримувало сотні волонтерів. Минулоріч сплели до 7 000 сіток, а за половину цього року – лише трохи більше, як 1500. Зараз люди більш втомилися, якось вже змирилися з цим. Війна десь далеко, у нас все-таки в Вінниці немає такого, щоб прилітало, стріляли. Люди розслабилися. У кожного своє життя, вони собі ходять на роботу. Так, з одного боку, це добре, ми такі умовні бульбашки, у нас все спокійно, у нас добре, але фронт все одно, він не так далеко, як нам здається. Маскувальні сітки волонтерського центру допомагають бути невидимими для ворога захисникам, захисницям та техніці на Донеччині, Харківщині, Херсонщині та навіть на Курщині. І чим більше людей долучиться до роботи, тим швидше сітка поїде на фронт. Бавовняною треба прив'язати синтетичні. На один вузолок зав'язали все. Поруч з ним в'яжеться бавовна. Богдан вперше разом з мамою та бабусею плете маскувальні сітки. Хлопчик дуже мріє, аби Україна якнайшвидше перемогла. І вірить, що його праця допоможе. Я люблю Україну, що я буду приходити і плести. Буду допомагати воїнам. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Під гаслом «Книга єднає, Вінниця читає» у рамках відзначення Дня міста 14 та 15 вересня відбудеться культурний захід та 11-й фестиваль «Вінбукфест». Для учасників підготували безліч цікавинок, презентації видавництв та друкарень, авторські зустрічі з місцевими, українськими та зарубіжними письменниками, а ще майстер-класи. Проведуть захід на площі Європейській. З нами на зв'язку Олена Заквацька, директорка Вінницької міськолеї централізованої бібліотечної системи, координаторка фестивалю. Вітаю! Вітаю вас! Розкажіть про фестиваль «Вінбукфест 2024». Цьогорічний фестиваль вже пройде в 11-й раз, хоча фестивалю лише 10 років. Просто були роки, коли фестиваль організовувався двічі на рік, а були роки, коли він не проводився. Вперше він був проведений у 2015 році і мав назву «Вінніціанський бук-ярмарок». Тоді зібралися автори, видавництва, читачі, бібліотекарі, вийшли в місто з книжковою продукцією, запрезентували себе і зрозуміли, що такий проект має право на життя і він має щороку у нас організовуватися у місті. І вже в 2018 році це вже був такий загальноміський великий захід, який мав свій бюджет, свою програму і розвивається по сьогодні. Ви вже бачили, афіша всім представлена, досить цікавий захід нас очікує у рамках відзначення Дня міста Вінниці. А чим же ж цьогорічний фестиваль відрізнятиметься від торішніх? Дуже гарна програма, усі заходи будуть, звичайно, насамперед спрямовані на таке психологічне розвантаження наших вінничан. Ми будемо говорити, що книга і читання – це теж один із методів для того, щоб трішечки психологічно відпочити, перезавантажитися, пережити якісь емоції, ті, що описані в книзі. Ми хочемо також познайомити з новими авторами, як українськими, такими загальноукраїнськими відомими авторами, так і нашими, вінницькими. Ми величезні
величезну програму підготували для наших діток. Це і майстер-класи, це різноманітні фотозони, це різні активності. Звичайно, ціла локація буде занять із психологами, психологічні консультації люди можуть отримати. Тобто програма досить-досить така розгалужена, велика. І якраз в цьому році ми будемо знову ж здійснювати збір коштів на підтримку ЗСУ. Також ми будемо збирати бібліотечки невеличкі, це міні-бібліотечки для наших захисників і захисниць, а також будемо збирати бібліотеку, тобто книги для передачі Ізюмській публічній бібліотеці для того, щоб відновити її роботу. А яка основна мета заходу? Дивіться, протягом років уже міняються локації, міняються учасники, міняються теми фестивалю. Проте мета залишається єдина. Звичайно, це популяризація української книги, зарубіжної книги, це популяризація читання, це надання такої вільної платформи для авторів, для видавництв, читачів, бібліотекарів, усіх поціновувачів друкованого слова, для того, щоб вони могли вільно поспілкуватися, для того, щоб вони могли обмінятися ідеями, обмінятися досвідом. Звичайно, це популяризація наших місцевих і підтримка наших місцевих видавництв, а також поповнення фондів наших вінницьких публічних бібліотек. Дякую вам за таку цікаву інформацію. Чекаємо усіх на фестивалі. А нашим глядачам нагадую, з нами була Олена Захвацька, директорка Вінницької міської централізованої бібліотечної системи, координаторка фестивалю. Хокей – один з видів спорту, який активно розвивають у Вінницькій громаді. На одній із льодових арен міста тренують хокеїстів клубу «Патріот». Цього року молодша група хокеїстів здобула кубок в престижному міжнародному турнірі «Ріга Кап 2024». Як юні спортсмени готуються до турнірів, розповімо у нашому сюжеті. Під стукіт клюшок розпочинається тренування юних хокеїстів з клубу «Патріот». Спочатку розминка, а потім пробивання болідів. Або ж вихід один на один з воротарем. Павло Цинделін – один з кращих нападників клубу. Хлопець вже 5 років займається хокеєм. За свою кар'єру забив уже не один десяток шайб. У всіх турнірах, де брав участь, був одним з кращих нападників. Я не знаю, але просто дуже чудовий вид спорту. Дитячо-юнацький хокейний клуб «Патріот» існує з 2013 року. Спочатку це була невелика команда. Тепер в ньому налічується близько 100 хокеїстів від 9 до 14 років. Перше, саме навчаються кататися. Друге, то володіти клюшкою, шайбою. А далі вже навчаємося ігровому мисленню, як ми разом граємо. Це загальне, командне вправо. На нещодавньому міжнародному турнірі «Ріга Кап 2024», який проходив у квітні в Латвії, дитяча хокейна команда здобула перемогу. Наші спортсмени виграли 6-7 ігор на турнірі. Ми виграли в Латвії турнір «Ріга Кап». Ми програли там з 7 ігор тільки одну. І в фіналі виграли 2-1. Також хокейний клуб запрошує до льодової арени на безкоштовні тренування, де охочі повчаться грати в хокей, кататися на ковзанах та розвивати цей олімпійський вид спорту. Євгенія Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Шановні глядачі, дякуємо, що провели цей час з нами. Стежте за новинами, аби бути в курсі всіх важливих подій. Бажаємо вам гарних вихідних та натхнення на новий день. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі у ефірі!